Як осмілі продовжують боротися зі снігом? У виконкомі скликали транспортну комісію. 26-й садочок відзначив день народження. Вітаю всіх! Ви дивитесь випуск агенції «Теленовин», що підготували наші журналісти сьогодні. Дивіться далі у сюжетах. Сміла у снігу. Заметені не лише центральні вулиці та магістраль міста, а й маленькі провулки та вулички. Кучегури снігу викликають радість хіба що в малечі. Доросле населення міста мусить якимось чином потрапляти на роботу та, власне, просто виходити з дому задля вирішення власних справ. Працювати комунальникам допомагають депутати міської ради. Про це далі у сюжеті. Мікрорайон Мала Яблунівка, приватний сектор. При тих потужностях та темпах, з якими прибирають сніг комунальні служби, у вулиці цього віддаленого мікрорайону розчистили б не скоро. Депутат міської ради від партії «Сили громад» Олег Трушкевич доклав зусиль та організував роботу з прибирання сміху на територію свого кварткому. Він також дякує тим, хто цьому посприяв. Хочу поблагодарити директора водоканалу «Водгео» Касадриги, хочу поблагодарити мешканцю нашого мікрорайону Тихомірову, які виділили техніку. Ну, так як я депутат «Сили громад», я заправив її повністю. І два дні розчищаю мікрорайон. Допомагає мешканцям 23-го кварткому. Голова квартального комітету та депутат міської ради особисто координують роботу з розчищення вулиць. Обіцяють, що за два дні всі провулки Малої Яблунівки стануть придатними до пересування. За потреби, а йдеться про нові снігопади, техніку залучатимуть знову. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин». Учора у Смілянському виконкомі на засідання зібралися члени транспортної комісії. Початок нового календарного року та складні погодні умови додали проблем не лише пересічним смілянам, котрі засипали скаргами підрозділи виконавчого комітету та міського голову, а й місцевим перевізникам. Тож розмова виявилася аж занадто емоційною, проте не менш продуктивною. За перебігом подій спостерігала Інна Шульга. Першою на розгляд членів транспортної комісії винесли пропозицію продовжити кілька маршрутів. А саме мова йшла про 34-й, 32-й, 39-й, 40-й та 48-й – від центральної лікарні до залізничного переїзду ще на вулиці Громова. Проте, на думку перевізників, це зробити недоцільно, адже там відсутні спеціально обладнані зупинки, майданчики для розвороту автобусів та, що найгірше, це спричинить зміну графіку руху автобусних маршрутів. Кожен маршрут в місті якимось чином розроблявся для певних ось мікрорайону. Да, от 48-й, він обслуговує фактично вулиці Федора, автостанцію. У нього графік руху там півгодини, і графік розроблявся під певну відстань. У нього півгодини на піврейса. Якщо ми зараз його прилимо туди, то ні Федорова, ні автостанція вони не зможуть попасти вчасно на роботу. Так же саме 40-й. 40-й це забирає Кармелюка, забирає РПЗ, в основному це йдуть лікарі на сімашку на роботу. Якщо ми зараз прилимо йому, додамо 1,5 кілометра туди, 1,5 назад, абсолютно він теж буде не встигати. Такої ж думки, як виявилося, і заступник голови правління головного автотранспортного підприємства «Сміли». Поміняти графіки, там роблять 4 автобуса сьогодні, поміняти графіки йому, ну, во-первых, це недоцільно, тому що на сьогоднішній день не ізучений там пасажиропоток, щоб його ізучити, треба определенний срок. І ми практично з цього графіка зійдемо, не будемо по цьому графіку робити. Це будуть, в першу чергу, зараз зауваження по 53-му, ну, по стадіону «Локомотив». Ми зараз не можемо їх обслужити на 100% качественно, хоча ну, ми обслужуємо. То представте собі, що зараз ми цей графік поміняємо. Це додаткові витрати і так далі. Воно втрата, ну, будемо вважати, що увеличується собівартість перевезень. Це вже треба розглядати, який тариф там приміняти на цьому маршруті. І тягне за собою пільгові перевезення, які були 2 роки обстежені у нас в місті. Це панове обстежувати пільгові перевезення і так далі. Тому що там же ж і пільгове населення є в цьому районі.
Поэтому, понимаете, це вопрос очень щепетильный. Петро Іванович Деценко, котрий вже багато років очолює місцеве АТП, наголосив, що якщо є скарги чи пропозиції смілян, то їх однозначно треба розглядати і вивчати. Проте не можна діяти всупереч закону. Ну, є закон про автомобільний транспорт. Давайте його вивчимо, щоб всі його хорошо розуміли, в тому числі депутатський корпус. Як відкриваються маршрути, як вони повинні обслідуватися. Ми, я ж вам говорив, ви може трохи прослухали, як ми були тут, ну, друга була комісія. Да? Я вам говорив, що підприємство заплатило шалені гроші інституту київському для того, щоб вони зробили маршрутну сітку для міста Сміле. Сьогодні прийшов новий депутатський корпус. В них своє бачення. Я розумію, ну, в них, може, хтось щось хоче протолкнути, хоче попіаритися, іначе не може бути. Ну, давайте виходити з точки зору законності. Я не хочу нічого міняти. Абсолютно правильно. Є закон. Тож питання пообіцяли вивчити, дослідити і лише потім прийняти зважене рішення. Міський голова, котрий був присутній на початку засідання, спілкувався з перевізниками досить емоційно. І навіть зазначив, що у разі недотримання графіків руху громадського транспорту та неякісного перевезення смілян буде ініціювати проведення нового тендеру. Ми в односторонньому порядку будемо розривати ці договори і виносити знову на тендер. Ми будемо на всю Україну давати людям тендерні ці пропозиції, і хай приїздять сюди із Харкова, із Києва, із Черкас. Якщо ми самі не справляємось, якщо ми не можемо дати належним станом і чином доставку людей на роботу. І взагалі ми не маємо права питати, куди. Саме головне, щоб ці автобуси вони були. Тому, якщо на сьогоднішній день ці умови не виконуються з вашої сторони в односторонньому порядку, тоді точно так же і ми з своєї сторони в односторонньому порядку будемо назначати новий тендер і будемо розглядати ці пропозиції щодо ціни ціноутворення і щодо якісного перевезення наших громадян в нашому місті. Проте перевізники також мовчати не стали. Адже причиною відхилення від графіку в останні дні, за їхніми словами, стали головним чином сніжний колапс та нерозчищені з вини міської влади дороги. А бажання провести новий тендер раніше зазначеного сроку міський голова має лише тому, що лобіює інтереси інших перевізників. Як міський голова, вам кажу, що неякісно перевозиться зараз транспортниками. Це ваша самооцінка. Так, це моя самооцінка. Самооцінка. Тому що ви хочете, щоб сюди прийшов Почесюк. Хто я хочу, коли хочу, якісні, конкретно якісні і чіткі будуть чесні конкурсні умови. Конкурс поки є. Він буде за моєю ініціативою, він буде проведений іще раз, Юрій Яковлевич. Ну, нема законодавчого підстав. Знайдемо. Поки що з перевізниками Сміли укладені договори до 2018 року. Та є й такі приватники, як прем'єр Анатолій Василенко, котрі здійснюють перевезення взагалі без укладеного договору із замовником, маючи при цьому лише ліцензію. Та це, як виявилося, не єдина проблема співпраці місцевої влади з перевізниками. Адже 1,5 мільйона гривень, котрі передбачили у бюджеті міста на цей рік для відшкодування пільгових перевезень, до кінця року катастрофічно не вистачає. Якщо підрахувати до кінця пільгові дні, то потреба для автомобільного транспорту у нас складає 1,817 мільйона. Тобто вже недостатньо, нам вже 300 тисяч. І це не рахуючи відшкодування за перевезення пільговиків залізничним транспортом. Що робити з цією проблемою, поки що не вирішили. Тож, затвердивши новий склад транспортної комісії, де будуть представники Державтоінспекції, присутні розійшлися. Інна Шульгаєв, Євген Третяк, спеціально для агенції Теленовин. Ювілеї – це річ вагома не лише у людському житті. Такі поважні дати святкують і заклади. Свій неповторний колорит був у 26-му садочку «Сонечко», що днями вже відзначив 35 років своєї діяльності. Аплодувала невгамовним вихованцям закладу та їх креативним наставникам і наша знімальна група. Раніну,
Саме так, по-дитячому щиро зустрічали гостей у дошкільному навчальному закладі номер 26 «Сонечко». Адже 35 років діяльності – це начебто дата вже вагома, але коли маєш справу з малечою, все завжди циклічно обертається навколо цього ніжного віку. За роки роботи у закладі сформувався дуже дружній працьовитий колектив, який вже тривалий час гуртовує мудрий керівник Людмила Смик. І як зазвичай для вихователів найкращою подякою є успіхи їх підопічних та теплі слова від них. А спеціалісти в нас всі, ну просто вищий клас, нас виховують, навчають, танцюють з нами і співають. Дочку, добрі люди, як ангели, вони все життя своє з любов'ю завжди поруч із дітьми. У колективі садочку «Сонечко» випадкових людей немає, запевняє керівник закладу. Всі – великі ентузіасти, яких об'єднує величезна любов до дітей. За цей час багато що змінилося. Життя не стоїть на місці і потребує від нас творчого підходу до роботи з дітьми. Наш дошкільний заклад вже має свій імідж дошкільного закладу. Ми вже не робимо ніяких реклам, ми вже не збираємо наших діточок. У нас вже склалася така родина, що наші вихованці, які вже вийшли з нашого дошкільного закладу, і діти, які вже пішли в школу, самі по собі розказують про наш садочок. Ще років 20 тому у дитсадочку «Сонечко» було лише 4 групи і близько 70 дітей. А зараз його відвідують майже 200 вихованців. Пишаються у дошкільному закладі своїми випускниками, які тут зробили свої перші кроки до гарного навчання або до творчого злету. У святковий день ці вже школярі різного віку приготували свої подарунки рідному дитячому садочку. Хтось порадував своїх колишніх вихователів шикарним танцем, хтось майстерно виконав пісню, а дехто і вірші прочитав. Це світла зала, це тепло, обличчя таке рідні, і як же добре нам було, так радісно і привітно. І хоч та жінка вже давно веде нас в школу вранці, тебе ми любимо все одно, твої мене клас! Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. На святі неодмінно віншували педагогів і весь колектив закладу, адже тільки спільними зусиллями їм вдається наповнити заклад ласкою, теплом, віддати кожній дитині без виключення любов, турботу і часточку свого серця. За 35 років тут багато чого змінилося, але основні традиції і родзинки залишаються із роками, зазначила вітаючий колектив Наталя Незнанова, начальник міського управління освіти, молоді і спорту. Я працюючи ще методистом, і вперше, коли приїхали сюди, ще, мабуть, до залізниці відносилися, значить, мене дуже вразило, що цей затишний куточок мікрорайону із впорядкованими територією, компактно розташованими квітниками, всіми спорудами, можна сказати, оазис краси, любові, тиші і, звичайно, дитячого радісного сміху. І все це залишилося сьогодні. Але стали ви мудрішими, діти підросли. І завдяки, звичайно, тим, хто тут працює, хто серце віддає дітям. Без слів подяки не залишилися ветерани, яких запросили на урочистості. Поіменно згадали кожного і подарунки також всім приготували. Адже ювілей закладу – це фактично свято кожного, хто є його частинкою. Історія садочку є предметом гордості всіх, хто тут працює і виховується. Даниною подяки всім, хто створював традиції та закладав фундамент на майбутнє. Наразі дошкільний навчальний заклад номер 26 «Сонечко» є одним з найкращих у місті, зазначили керівники освітянської галузі «Сміли». Тут завдяки спільній роботі з батьками
батьками вихованців створені дуже гарні умови у групах і є достатня матеріальна база. А в цьому році з бюджету Сміли вже виділені кошти на придбання нової плити у дитсадівську їдальню та ремонт даху. Але подарунки очікували не лише на винуватців свята. Щедрувальний гурт закладу ювіляра всім своїм гостям побажав лише гарних сюрпризів у новому році. Всіх з Новим роком поздравляємо, бажаємо миру в цьому домі. З Новим роком щастя бажаємо, щастя дорослим, втіхи малечі. Всім добрий вечір, всім щедрий вечір. Олена Латенко, Олег Солодков, спеціально для агенції Теленовин. Якою погода буде завтра, ми дізнаємося у Черкаського гідрометцентру. Завтра, 22 січня, хмарно з проясненнями, місцями сніжитиме. На дорозі ожеледиться. Нічні температурні показники триматимуться на рівні мінус 10 градусів, а в день температура повітря становитиме мінус 6-мінус 8 градусів морозу. Вітер віятиме змінних напрямків із силою від 3 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметра ртутного стовпчику. Увесь день у Кам'янці утримається хмарна погода. Нічні температурні показники піднімуться від мінус 18 до мінус 10 градусів, день потеплішає до мінус 6-мінус 9 градусів. Вітер віятиме змінних напрямків із силою від 2 до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметрів ртутного стовпчику. 22 січня в нашій країні відзначається День Соборності України. У 1919 році у Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання УНР і ЗУНР в єдину велику Україну. Ним стверджувалося об'єднання двох тодішніх держав. Це все, що я вам встигаю розповісти на сьогодні. Дивіться наші випуски в інтернеті за адресою сміла.тв. Сьогодні в студії для вас працювала я, Анна Бердник. Приємного вам вечора і до побачення.